пані та панове. Сьогодні у мене не просто пані в гостях, а дві пані. Аліна та Каріна Гаєві. Побачили оголошення про набір на ізо-студію, і, власне, це визначило наш подальший взагалі шлях. Ми вже в 9 класі знали, що ми будемо вступати на архітектуру, ми вже пішли на курси. Дворічні. Так, після 9 класу. На пробних іспитах ми вже вступили. Була сплановано. З 8 років. Творчості в этом мало. У нас класична, насправді, історія, нас всі плутали, ми цим активно користувалися. Ну так, оця близнічість певну міру почала напрушувати, тому що воно, знаєш, що злилося. Ми насправді не просто якийсь ком близнюків, який щось там робить, а і хто з них що робить? Хто з них що робить, нічого не понятно. Ми розійшлися, а потім знову зійшлися. Знаєш, як розділитися, кожна, щоб набула якогось власного досвіду і така якось стала краще, як особистість більше. Гаєва – це якби поєднання не тільки чоловік і жінка, унісекс і оверсайз. Це все ж таки мистецтво в моді. Якби не зробити там модним мистецтво, а от мистецтво додати в моду. Да, Гаєва – кутю, що там вже. Субота, 10 березня, 11 година. 9 канал.